зібрали цей збір задля того, щоб, по-перше, донести до всіх, що наш провідник Дмитро Ярош, як він відреагував на ті події, які зараз відбуваються в Україні. А саме, ви знаєте, що коли одеські патріоти і автомайданівці, і члени правого сектору прийшли під владні структури, їх брутально заарештували і звинувачують в тому, в чому вони не робили. Це свідчить про що? Про те, що зараз починаються репресії. Репресії стосовно українського народу, стосовно українських патріотів. Ми, як свідомі громадяни, повинні відреагувати. Тому ми звертаємось до вас, до всіх патріотів України. Це і Конгрес українських націоналістів, воно УНСО, і Азов, і зараз ще підтягнуться другі патріоти. Ми звертаємось до вас і з проханням підтримати нас в наших акціях громадянських непокорень. Якщо зараз ми будемо залишатись байдужими, якщо ми зараз не відреагуємо, то завтра, так само як сьогодні заарештували Сергія Стерненка, Різвушкіна і інших патріотів, завтра будуть арештовувати нас. Ця влада показала, що вона насправді не дбає про український народ. Вона дбає лише про власні бізнес-інтереси. Вона хоче знищити всіх патріотів, а інших громадян, які є менш радикальні, загнати в стойло і зробити з них рабів. Тому, мабуть, саме на нас зараз лежить відповідальність про подальшу долю України і про подальше існування України як такової взагалі. Бо що хоче режим Путіна? Режим Путіна хоче з нас зробити Малоросію, щоб навіть такої країни взагалі не існувало, бо лунають заклики з Думи Російської Федерації про те, що там і Жириновська, і інших діячів російського політикуму, щоб Україну взагалі по їхньому роздерибані. Часть відійде до Польщі, часть відійде до Румунії, там, ну такі безглузді, я би навіть сказав, дурацькі такі дебільні які заклики, які ми не хочемо визнавати, не хочемо чути навіть, що взагалі це є. Тому ми звертаємось до вас з проханням, будь ласка, підтримайте нас. І якщо ви дійсно є патріоти, то це все є в вашому серці і ви будете поряд з нами. В надскладний час, в час, коли ми пишемо історію. Зараз ми дійсно пишемо історію. Можливо, колись ми будемо читати це все в підручниках історії, але зараз це реальне життя. І від нас залежить, завтра буде існувати Україна чи ні. У кого є якісь пропозиції, можливо, чи питання? Марк, а ти як плануєш марш зробити чи мітинг? Ну, по-перше, те, що ми планували, те, що ми казали, що українська влада зараз знаходиться в надтяжкому кризовому стані, ми від своїх слов не відмовляємось. Це дійсно так, і українська влада зараз, я вважаю, що це вже предсмертні агонії цієї влади. Вони вже кидаються з крайності в крайність. Ви ж дивіться, зараз вже в Кременчузі виставлені блокпости Національної гвардії та міліції з повним БК, бойовим комплектом. Є два кулемети, є снайперські гвинтівки, міни виклали, наш побратим бачив, виклали міни. Це вже свідчить про те, що вони пішли проти власного народу. Де в Кременчузі? Вони скажуть, ну, коли ми скажемо, що це таке, вони скажуть, ну це там навчання військові, перед Кременчугом навчання. Чи ще щось там, чи там можливо там є сепаратисти. Ну це смішно. Вони йдуть проти власного народу. Вони хочуть знищити всіх українських патріотів. Це свідчення того, що вони не є українцями взагалі.